Прямуємо до 93-ї школи Покровського району. Пам'ятаєте, такі маленькі пристрої на стелі з дитинства? Це застаріла система протипожежної сигналізації, яка не працює вже зо два десятка років. На кожному поверсі є оновлені крани та вогнегасники. Повсюди попереджальні плакати та, власне, плани евакуації. Нові були придбані вогнегасники також за кошти місцевого бюджету. Частіше старіші були видані минулих років, вони залишаються, вони йдуть на перезарядку. А нові, вони, ну, перевірки є, приїжджали, у нас договір заключений і зроблено все. Так. Навідуємося у дитячий садок 291 Тернівського району. Вчора сюди завітали рятувальники, тому наразі директорка виправляє деякі огріхи та просушує рукави протипожежної системи. На кожному поверсі є вогнегасники, встановлені пожежні гідранти, крани та щит з усім необхідним – лопатою, відром, сокирою та киркою. Вчора у нас були представники пожежної інспекції номер 16. Вони перевіряли наявність і як працюють пожежні крани, гідранти, облаштування пожежного щитка. Ну, були надані певні рекомендації, які ми виповнили буквально вчора, зробили все. А так зауважень не було, всі працюють, всі крани є, атмосфера і вода поступає. А так виглядає оновлена система сигналізації. У 16-му ліцеї таку встановили після пожежі у 2007 році, наслідок якої у школи рухнув дах. Спрацьовує сигналізація автоматично та, найголовніше, напряму передає сигнал тривоги рятувальникам. Було виникнення пожежі на тому ліцеї, і після того був зроблений ремонт і встановлена пожежна сигналізація. За допомогою цієї системи можна проводити звукове оповіщення як вживу, так і за допомогою автоматики. От зараз за допомогою автоматики вона буде почути, як працює ця система. Рішення виникла пожежа розвивалася, зберігаючи спокій, 150 складових прикрах на перший поверх та вийти на вулицю. Встановлена подібна лише у 12 закладах міста зі 146. Це значить, що у разі пожежі вихованці більшості шкіл та дитсадків вчасно не дізнаються про небезпеку. Коштує така необхідна розкіш близько 200 тисяч гривень. Виділяються містом кошти на проведення протипожежних заходів. Ну, тільки в цьому році ми закупили близько 500 вогнегасників нових. Під час виконання ремонтних робіт проводимо обробку дахів покрівель негорючими матеріалами, щоб уникнути пожежі на дахах наших будівель. Вчаємо наш персонал діяти в надзвичайних ситуаціях. Ми проводимо тренувальні заняття із дітьми, із персоналом. 21 вересня чиновники з рятувальниками визначать подальший план дій для того, щоб уникнути пожеж і дитячих жертв. У 2017 році на встановлення інноваційних систем сигналізації виділено близько 2 мільйонів гривень. У 2018-му – більше мільйона, з 19 по 20 включно – більше 5 мільйонів з місцевого бюджету. Інна Денчина, Олег Нікітін, Перший міський.